Слава Україні! Розпочалась 440-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Сьогодні вночі російські терористи завдали чергового масованого ракетного удару по Україні. Противник завдав удару по території України крилатими ракетами морського та повітряного базування. Близько 22-ї години 8 травня ворог випустив 8 крилатих ракет «Калібр» із носіїв у Чорному морі, які спрямував на східні регіони країни. Усі 8 знищено силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Схід». Уже ближче до 4-ї ранку 9 травня окупанти здійснили пуски 17 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555 з літаків стратегічної авіації 4 Ту-95МС з району Каспію. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Центр» знищено 14 крилатих ракет, ще одну у зоні відповідальності повітряного командування «Південь». Усього знищено 15 крилатих ракет Х-101, Х-555. Загалом за 2 хвилі обстрілу України у ніч на 9 травня 2023 року російські окупанти здійснили пуски 25 крилатих ракет «Калібр» та Х-101, Х-555. 23 із них знищено. Протягом минулої доби противник завдав 30 ракетних, 61 авіаційного удару та здійснив 89 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Є постраждалі. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Авдіївському та Бахмутському і Мар'їнському напрямках. Ведуться важкі бої за міста Бахмут та Мар'їнка. Загалом протягом минулої доби було відбито 42 атаки противника на зазначених ділянках фронту. На Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На території Республіки Білорусь і надалі перебувають визначені підрозділи Збройних сил Російської Федерації. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах. Протягом минулої доби ворог з мінометів та артилерії обстріляв населені пункти Берилівка, Мощенка, Галаганівка, Леонівка, Олександрівка, Будово-Риб'ївська, Грем'я з Чернігівської області, Знопновгородське, Старагута, Шалигине, Новослобідське, Іскрівщина, Волфине Сумської області, а також Гоптівка, Красне, Зелене, Стариця, Огірцеве, Вовчанські хутори, Караїчне, Мала Вовча, Миколаївка та Нестерне на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Западне та Масютівка. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Кам'янка, Тополі, Петроіванівка, Фигулівка, Новоомлинськ, Западне, Лиман-Перший, Вільшана, Бугаївка Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка Луганської. На Лиманському напрямку протягом доби ворог вів безуспішні наступальні дії у напрямку Білогорівки. Завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Невське і Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське і Спірне на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка і Білогорівка Луганської області та Ямполівка і Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку тривають бої у місті Бахмут. Протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямках Іванівського та Часового Яру. Завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Богданівка, Бахмут та Притечине. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Васильівка, Новомаркове, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Ступочки, Притечине, Олександро-Шультине, Деліївка, Дружба, Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку минулої доби противник вів наступальні дії в районах Авдіївки та Первомайського Донецької області. Успіху не мав. Здійснив обстріли населених пунктів Новокалинове, Бердичі, Ласточкине, Авдіївка, Сєверне, Водяне, Первомайське, Нетайлове Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. Також ворожих обстрілів зазнали Георгіївка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог наступальних дій не проводив. Завдав авіаційного удару в районі Великої Новосілки. Здійснив обстріли населених пунктів Парасковіївка, Новомихайлівка та Вугледар. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії.
завдав авіаударів по районах населених пунктів Времівка Донецької області та Гуляйполе і Новоданилівка Запорізької області. Поміж тим здійснив обстріли понад 30 населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення. Серед них Времівка, Новосілка, Зелене Поле, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Білогір'я, Малатокмачка та Кам'янське Запорізької області. Золота Балка, Качкарівка, Зміївка, Тягинка, Антонівка, Дніпровське, Кізомис, Станіслав Херсонської області та місто Херсон. Російські окупанти не припиняють грабувати громадян України, підприємства та державні установи на тимчасово захоплених територіях Запорізької області. Для вивезення награбованого майна з населених пунктів, що неподалік лінії бойового зіткнення, загарбники залучають водіїв та власників вантажівок з числа місцевих колаборантів, везуть його в напрямку Автономної Республіки Крим. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Протягом минулої доби нашими захисниками було знищено, зокрема, ворожий розвідувальний БПЛА типу «Зала». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони зосередження живої сили, 2 склади боєприпасів та ще 3 важливих ворожих цілі. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 650 російських окупантів, знищили 4 танки, 4 бойових броньованих машини, 13 артилерійських систем, 1 засіб ППО, 4 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 11 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!